Микола Юрійович давно у бізнесі. Він має мережу супермаркетів. Усе добре, але щось не так. Конкуренція зростає, продажі падають. Тоді Микола Юрійович викликав маркетолога і настояв вирішити питання. Маркетолог звернувся до рекламної компанії. Нова ідея. Результат провели ребрендинг, розробили дизайн інтер'єру, змонтували яскраві круті вивіски. Тепер покупців більше, а чек зростає. До речі, маркетологу підняли зарплатню. Шукайте у гуглі Компанія Нова ідея від ідеї до реалізації.